історична подія. Західноукраїнська Народна Республіка об'єдналася з Народною Республікою, Українською Народною Республікою, УНР Грушевського, і тоді з УНР об'єдналися. І на Київському майдані, на Софіївському майдані було величне зібрання 100 років тому. І тому це свято треба вшановувати як на державному рівні. Ну, в принципі, зараз це вже є. І небайдужі українці Миколаєва сьогодні святкують. Соборність – це невід'ємна частина українства, і я думаю, що це є визначна дата в історії української державності. На Миколаївщині цю дату ми почали святкувати з 90-х років. Російська імперія не дала відбутися українській державності, потопила її в крові. Пам'ятаємо сумні події 18-го року, коли війська Муравйова вистрілювали українці за те, що вони тільки говорили українською мовою. Аналогічну ситуацію ми бачимо вже близько року скоро, що витворяють російські окупанти. Козацька.